Помста за воїнів 128-ї бригади. Спецпідрозділ «Птахи Мадяр» вдарили по скупченню окупантів разом з командуванням. У день ракетно-артилерійських військ РФ українські бійці завдали удару по 810-й Севастопольській бригаді морської піхоти у Херсонській області. Відплата – бумеранг. За два тижні після атаки на 128-му. 810-та, відчуваєте біль? Ми точно знаємо. За наших хлопців, за Закарпатську окрему гірсько-штурмову, прокоментував командир підрозділу аеророзвідки «Птахи Мадяр» Роберт Бровді. За його словами, попередньо 25 окупантів 200-ті, близько сотні 300-тих.